Слава Богу, братья и сестры, мы имеем возможность быть в Доме Божьем и иметь служение во имя Господа. И как мы всегда делаем, так и сегодня, мы начнем с молитвы пред нашим Господом. Я прочитаю одно или два места Священного Писания, и первое из них записано, это будет Луки 9:61. Значит, если взять Луки 9:61, здесь написано так. Вернее, с 59 возьму. Даже еще выше, извиняюсь, не просмотрел наперед эти стиши. Случилось с 57-го, случилось, что когда они были у пути, некто сказал ему: «Господи, я пойду за тобой, куда бы ты ни пошел». Иисус сказал ему: «Лисицы имеют норы, птицы небесные гнезда, а Сын Человеческий не имеет где преклонить голову». А другому сказал: «Следуй за мною». Тот сказал: «Господи, позволь мне прежде пойти и похоронить отца моего». Но Иисус сказал ему: «Предостав мертвым погребать своих мертвецов, а ты иди, благовествуй Царствие Божие». Еще другой сказал: «Я пойду за тобою, Господи, но прежде позволь мне проститься с домашними моими». Но Иисус сказал ему: «Никто, возложивший руку свою на плуг и озирающийся назад, неблагонадежен для Царствия Божия». Слава Богу! Знакомое место, правда же, но вот я так его прочитал, и я думаю, что оно для нас кое-что скажет. Оно прежде всего скажет, что каков наш Господь, во имя которого мы собраны, вот на это место собрались. И мы пришли не просто, как бы сказать, как бы в общении друг с другом. Это второстепенное. Но самое главное, мы пришли в общение с нашим Господом Иисусом Христом. Это молитвенное служение. Мы будем читать Его Слово. Мы будем молиться. Нет никаких тайн, что будет в будущем. Он сразу же каждому из них говорит, как будто бы Он их всегда знал. И знал больше, чем люди могут знать. Это говорит о том, вместе с тем еще, что идти за Господом – это не просто что-нибудь. И служить Господу – это не просто так, можно сказать, ну, как бы for fun, как американцы говорят, мы это делаем. Вот. Нет, это очень серьезная вещь – предстоять перед Господом. Приходить пред Ним, вот, и представлять пред Ним свое сердце на Его обозрение – и представлять пред Него свои молитвы, на Его выслушивание наших молитв. Это очень ответственное дело, друзья мои. И мы не можем, как бы сказать, легкомысленно все это делать. И зная, пред кем мы предстаем, то мы и будем настраивать свое сердце на то, что это очень важно, представать перед Господом. И вместе с тем, это не просто, как бы сказать, в смысле том, что, может, мы что-то не так сделаем, а в смысле том, что это очень важное дело, потому что это дело нашей судьбы и спасения наших душ. Это в этом самое главное. Если мы что-то не так скажем, если, может быть, мы не так выразим свою мысль в молитве, это не страшно. Господь знает помышления наши сердечные, и поэтому на это Он снизойдет. Но если мы скажем: «Господи, я послужил бы Тебе, ну, у меня забот столько, вот смотри, меня еще вот, там семья дома, вот, отец и мать, я не могу за Тобой пойти, я потом это буду делать, я займусь сначала этим», то Господь это не одобряет, говорит: «Не так нужно делать. Оставь отца, оставь и мать, за них кто-то позаботится, а ты иди благовествуй Евангелие». Давайте мы с такой мыслью станем на ноги, попросим Божьего благословения на это служение. Слава Господу! Я верю, друзья, что когда мы приходим в Дом Божий, мы все что-то хотим, мы все чего-то жаждем. Я, друзья, начал задавать себе вопрос: «Господи, почему нету жажды иногда?» А если есть какая-то маленькая жажда, знаете, то не такая, которая, может быть, ты хотел бы видеть в народе твом. Я думал, рассуждал. И знаете, друзья, как-то перевелось мне вот
в плотскую жизнь, когда бывает иногда мы поработаем хорошо, хочется кушать, да? Когда бываем, знаете, на солнце, вот кто-то сено, может быть, косил, мы все в селе, может быть, вырастали, знаем, да, как поработаем хорошо, солнце еще так прижарит нас хорошо, да? Хочется пить, хочется или нет? Хочется пить. Тогда бутылку можешь смело, литру, две выпить просто за один мах. Я так думаю, Леонид, почему иногда в тебе нету жажды? Я себе задавал этот вопрос, ехал перед Богом, просто так разговаривал, знаете. Мы разговариваем с Богом, мы задаем вопросы. Иногда мы слышим ответ, иногда не слышим. Кто как бывает иногда. И Бог мне так дал, просто в дух я вот верю. Говорит, Леонид, а сколько ты сегодня работал для моей славы? А сколько ты сегодня потрудился? Я опустил голову, думаю, Боже, понял я. Когда мы поработаем духовно, тогда хочется кушать, тогда есть жажда. Тогда мы утомляемся, тогда мы вот, знаете, мы хоть хотим тогда пить, когда мы поработаем. Когда мы постоим в проломе за кого-то, брата какого-то или сестру, за какую-то нужду, за какую-то проблему. Когда помолишься хорошо, когда промолишься хорошо, когда ты пойдешь свидетельствовать, тогда ты утомился, знаете. Когда ты поработал для Божьего дела, когда хочется пить, хочется кушать. Хочется кушать это слово, хочется пить воду жизни. Хочется пить этот Дух Святой, который Бог дает даром. Аллилуйя! Когда не поработал, когда день прошел праздно, как-то, знаете, для себя. Тогда такой, знаете, вялый, как-то резиновый такой. Ни туда, ни сюда. И приходишь такой уставший, и думаешь, Боже, помоги моему неверию. Только слова иногда вырываются из наших уст, с моих уст. Боже, помоги моему неверию. Посети и дай милость сегодня. Дорогой брат, сестра, как хочется, чтобы эта жажда была сегодня на этом месте во имя Иисуса Христа. Аллилуйя. Как хочется, чтобы мы захотели пить эту воду жизни. Как хочется, чтобы мы захотели кушать это живое Слово Божье. Аллилуйя. Пускай сегодня Бог говорит через свое Слово в мою жизнь, в твою жизнь. А Слово Божье живо и действенно. Она приправлена сегодня солью. Дорогой друг, Писание говорит, что Слово Божье, да, оно, чтобы мы говорили, как, чтобы оно было приправлено солью, да, если я не ошибаюсь, фессалоникийцам, да, если я не ошибаюсь. Писание говорит, чтобы Слово Твое, оно было какое? Приправлено чем? Солью или перцем? Знаете, иногда, к сожалению, к стыду нашему, мы встаем и начинаем перец раздавать людям, знаете, начинаем, как всыпем. О, друзья, нету. Слово Божие приправлено солью. А что такое солью? Вы кушали когда-нибудь пищу несоленую? Она вкусная или нет? Нету. Мясо несоленое, невкусное. Борщ несоленый, невкусный. Яичко не посоли, они невкусные. А только чуть-чуть присоли, и что? Вкусное, да? Вкусное. Друзья, если мы читаем это Слово Божие, и братья, если говорят, как хочется, чтобы мы говорили, приправленным не перцем, а солью, чтобы нам хотелось кушать это Слово. А когда покушал ты соленую пищу, что тогда хочется? Пить. Аллилуйя. Тогда хочется пить от источника благодати. Тогда хочется пить воду жизни. Аллилуйя. И это есть вода, это Дух Святой. Слава Ему. Слава Ему. Друзья дорогие, в этой первой молитве будем молиться, чтобы Бог освободил нас от духа неверия. Это один из самых больших грехов, который, к сожалению, бывает и есть среди христиан. Я уже не говорю за людей, которые ходят в этом мире. За них, как бы сказать, все понятно. Но дух неверия сегодня этот самый, я бы сказал бы, на втором месте сущих грехов, который есть в народе Божьем. И я осмелюсь это сказать. Почему? Потому что Писание нам к этому говорит. Писание об этом нам говорит. И мы прочитаем. Мы, знаете, иногда слушаем про веру, что нужно иметь веру. И это так. Без веры угодить Богу уже невозможно. И это так. Друзья, а есть дух неверия. Это я, как бы сказать, давайте так, братья, скажу по-простому, да, я дерзну сказать, что это второй грех
самый страшный грех против хулы на Духа Святого. Хула на Духа Святого не прощается все. Это самый страшный грех. Второй самый страшный грех – это дух неверия. Это грех неверия. И мы посмотрим по Писанию, почему это так. Первое место Римлянам. Давайте прочитаем. Первая глава, 17 стишка. «В нем открывается правда Божья. От веры в веру, как написано, праведник верою жив будет». Слава Ему! Праведник верою жив будет. Люди, которые живые, которые движутся, которые пришли на это место, люди живые. Почему? Потому что мы верим в Иисуса Христа. А не верим, будет жить праведник или нет? Нет, это мертвый человек. Человек, который имеет неверие в своей жизни, это человек просто мертв. Он не будет жить. Это вера и неверие – это две противоположных, как бы сказать, вещи. Можно бы так сказать. Вера – это не вещь, конечно. Это состояние человека, да. Но я бы так бы сказать, это две противоположных. Вера и неверие. То же самое, что холод и жара. Давайте еще прочтем место Священного Писания. Иакова, 1 глава, с 5 по 7 стих. «Если же кого из вас не достает мудрости, да просит у Бога, дающего всем просто и без упреков, и дастся ему». Смотрите дальше. Я подчеркнул себе этот стих, и это очень сильный стих. Смотрите. «Но да просит с верою, немало не сомневаясь». Неверие – это сомнение. «Потому что сомневающийся по дому морской волне, ветром подымаемой и развиваемой, да не думает такой человек получить что-нибудь от Господа». Дорогие друзья, какое простое и доступное есть Слово Божье, приправленное солью. «Да не думает такой человек получить что-нибудь». Не просто какое-то прощение или исцеление, а вообще что-нибудь даже. Даже самую минимальную какую-то вещь, да не думает даже такой человек получить, который сомневающийся, который имеет сомнение. Сомнение – это неверие. Да не думает такой человек. А мы пришли, дорогие братья и сестры, я верю, что мы все пришли на это место с твердую верою, чтобы получить что-нибудь от Господа, да даже не что-нибудь, а получить силу для победы, получить благословение, получить помазание, получить исцеление, получить благословение, защиту, получить слово утешение, слово подкрепление, слово увещевание. Аллилуйя, слава Ему! Мы пришли с верою, и я верю, дорогие друзья. Если даже подкрадется этот нечистый дух неверия, то давайте скажем, как когда-то сказал один: «Господи, помоги моему неверию». Бо только Господь может помочь этому неверию. И во имя Иисуса Христа разрушай этот дух неверия. Говори: «Господи, во имя Иисуса Христа я разрушаю этот дух неверия. Помоги мне». Потому что он так подкрадывается. И вы знаете, когда-нибудь проходят братья и сестры вот наперед, и братья-служители приходят с верой молиться. Но если у тебя подкрался этот дух неверия, то как бы эти братья ни молились, как бы эти братья, знаете, они всегда говорят, и правильно говорят: «Ты веришь? Верю». И тогда молятся. Но если подкрался этот дух сомнения, этот дух неверия, кричи, плачь, еще что-то делай. Да не думай, ну ж Писание говорит, да не думай что-нибудь человек, если не получил чего-то ты, дорогой брат и сестра. Я думаю, может быть, надо сказать: «Господи, все-таки подкралось это неверие». А сколько раз бывает, я за себя говорю, братья и сестры, а сколько раз бывает, приходишь, молишься, и потом такая вторая мысль: «А ты уверен, что Бог даст ответ?» А сколько бывает в нашей жизни вот это неверие? И знаете что? Когда-то Петр, брат Саша напоминал недавно, когда-то Петр, имея твердую веру, сильную веру, и шел по воде. Но когда подкрался дух сомнения, дух неверия, что? Все, стал тонуть. Дорогие друзья, как хочется идти сегодня по воде.
И ни в коем случае не допустить этот дух сомнения и дух неверия. А знаете, что порождает дух сомнения и дух неверия? Он порождает страх. Дух сомнения и дух неверия, если не дай Бог мы допускаем это в нашу жизнь, он порождает страх. Страх перед всем. Не такой плотской человеческий страх, знаете, нормальный такой страх, который сохраняет человека, там на какое-то дерево там залезть или в обрыв посмотреть. Это Богом данный страх для человека, простой страх, человеческий. Но я сейчас говорю за тот страх, как, знаете, иногда приходит, не страх Божий, как мы говорим, имейте страх Божий. Нет, страх, который от дьявола. А что будет завтра? А ты уверен, что ты вознесешься с Церкви Божией при гласе Архангела? А ты уверен, что ты дойдешь до вечности? А ты подумай, а может тебе не хватит силы? И вот этот страх, знаете, такой назойливый страх. А если ты заболеешь и умрешь, и ты не будешь исцелен? Знаете, вот этот дьявольский страх. И во имя Иисуса Христа нужно от этого отрекаться и разрушать. Церковь имеет силу наступать. Это то же самое, наступать и разрушать. Оружие вы имеете, дорогой брат и сестра. Да поможет нам Господь сегодня в этом служении. Дорогой брат. А знаете, что Писание говорит? Боящийся, несовершен в чем? Во все, в любви и во всех что? Путях своих. А совершенная любовь что? Изгоняет что? Изгоняет страх. Слава Господу! А что такое любовь? Это совокупность чего? Совершенство. А кто есть совершен? Иисус Христос. Представляете, какая идет развязка? Совершенная любовь изгоняет страх. Иисус Христос есть совершенная любовь, которая изгоняет страх. А если Иисус Христос живет в моем сердце, то что? Я буду бояться или нет? Брат Андрей, я буду бояться или нет? Нет. И это все братья вам скажут. И это все вам скажут. И все подтвердят. Церковь да скажет аминь. Слава Ему. Аллилуйя. Дорогой брат и сестра, Иисус живет в твоем сердце кем? Духом Святым. Не бойся. Не бойся, иди. Иисус даст ответ. Аллилуйя. Аллилуйя. Слава Ему. Аллилуйя. Пускай имя Его будет прославлено в этом служении. Еще одно скажу, мы молимся. Вы знаете, почему это один из самых страшных грехов? Сомнение, дух неверия? Потому что, когда я прихожу к престолу благодати Божией и сомневаюсь я в крови Иисуса Христа, что она может исцелить, я ставлю под вопрос жертву Иисуса Христа. Я недооцениваю силу крови Иисуса Христа. Друзья, это страшный грех. Церковь дорогая, надо нам в этом покаяться. Сколько раз мы ставили под сомнением жертву Иисуса Христа. Сколько раз мы подпускали этот дух неверия. Это оскорбляет нашего Спасителя Иисуса Христа. Когда я молюсь, но я не верю. Когда я молюсь, но я сомневаюсь. Жертва Иисуса Христа, она сильна. Исцелить, простить, поднять, защитить. Дай аминь. А если я сомневаюсь? Я сомневаюсь в крови Иисуса Христа. Я сомневаюсь в силе Иисуса Христа. Я под вопрос ставлю жертву Голгофскую, жертву Агнца. Под сомнение и под большой знак вопрос, что она может быть недостаточно сильна поднять, исцелить и благословить. Потому это очень страшный грех, потому что жертва Иисуса Христа, она совершенная, она сильна, и до этого времени кровь Иисуса Христа, она не потеряла силу, она не потеряла власть. Дорогая церковь, давайте будем приходить без сомнения, пред престол благодати, не пред людьми, но пред престол благодати. И не оскорблять жертву Иисуса Христа нашим неверием и нашим сомнением. Не оскорбляем, дорогой друг. Потому что Бог не один раз говорил церковь, не сомневайтесь, идите, поднимите взор свой на Голгофу. Там есть твое искупление, там есть твоя победа в Иисусе Христе. Аллилуйя, слава Ему.
Давайте, друзья, если подпускали сомнения, это сегодня время покаяться и сказать: «Господи, я прихожу к Тебе, но если есть это неверие, помоги этому неверию. Я прихожу к Тебе с верой стопроцентовой, с верой неукоризненной, с верой такой, знаете, как в Тимофея говорится, это вера, которая обитала в бабке твоей Лаиде и у мамы твоей Евнике. Нелицемерная вера есть такая. И прихожу с этой верой, и помоги, Господь. Если я допускал этот дух неверия, если нету сомнения, сюда придешь за исцелением, не подпустишь это сомнение, ты получишь исцеление. Если ты придешь к престолу благодати, к Богу, не сюда именно, а к Богу, о крещении Духом Святым, без сомнения, ты получишь это. Ты получишь это. А если, может быть, ты не получишь исцеление, то получишь слово от Бога, что тебе надо сделать, чтобы получить это исцеление. Так или нет? Бог не будет молчать никогда. А если Бог молчит, значит, что-то где-то за мною. Бо Бог не молчит. Бог не есть мертвый, Бог есть живой. И Бог есть живых. Аллилуйя. Слава Ему. Давайте с верою, друзья. Немало не колебаясь, не сомневаясь, придем к престолу благодати, к Иисусу Христу, не к проповедникам, к Иисусу Христу, к жертве святой, к Агнцу живому. Ему слава. Аминь. Слава Богу! Господь всім нам поміг сьогодні до цього місця дожити. І ми сьогодні є собрані в Божому. Можемо бачити один одного, говорити, спілкуватися з Господом. Вже, я думаю, багато було сказано сьогодні через Слово Господнє. Говорилося за цей гріх. Я чуть по-другому, я не зговорився з братом, але щось в мене на серці теж мисль, яка сьогодні говорилася, її продовжити. Написано: «Совершенна любов і зганяє страх». Я хочу про цю мисль, про цю плід духа, любов. Саме перший, можливо, такий плід – любов. Должна бути всіх любов. І цей часто любві не хватає. І через не любов ми можемо не попасти в Царство Небесне. І я це місце прочитаю Божого Слова, де апостол Іван, він пише такі слова в першому посланні, 4 розділ, і читає 7 стих, буду читати виборочно такі слова. 1 Іоанна 4:7. «Возлюблені, будім любіть друг друга, потому що любов от Бога, і всякий любящий рождений от Бога і знає Бога. Хто не любить, тот не познав Бога, потому що Бог є любов. Любов Божа к нам відкрилась в тому, що Бог послав в мир єдинородного Сина Своєго, щоб ми отримали життя через Нього. І в тому любов, що не ми возлюбили Бога, но Он возлюбив нас і послав Сина Свого в умилостивлення за гріхи наші. Возлюблені, якщо так возлюбив нас Бог, то і ми повинні любити друг друга». 16 стих, такі слова. «І ми познали любов, яку має к нам Бог, і увірували в неї, тобто в Ісуса Христа, в ту саму любов, бо Бог є любов. І прибиваючи в любві, в Ісусі Христі, прибивають в Богі, і Бог в ньому». 19 стих. «Будем любити Його, потому що Он прежде возлюбив нас. Хто говорить: я люблю Бога, а брата свого ненавидить, тот лжець. Ібо не любящий брата свого, которого видить, как может любить Бога, которого не видить. І ми имеем от Него такую заповідь, чтобы любящий Бога любив брата своего». І ще одне місце читаю, вже Откровення, 2 розділ і 3 стих. Такі слова. «Ти много переносив і имеєш терпіння, і для імені моєго трудився і изнемагав». Не изнемагав, но имею против тебя то, что ты оставил первую любовь. Итак, вспомни, откуда ты не спал, и покайся, и твори прежние дела. Если не так, скоро приду к тебе и сдвину светильник твой с места его, если не покаешься. Вот такие места Божьего Слова я прочитал.
Апостол Іван, він пише, ну, таке слово і каже, щоб ми любили один одного. Любиш, і каже, возлюблені, будем любити друг друга, тому що любов від Бога, і всякий любящий є і знає Бога, рожденный Бога і знає Бога. Хто любить, тот не познав, хто не любить, тот не познав Бога, тому що Бог є любов. Про цю любов я сьогодні хотів би чуть, ну, мисль свою сказати. Ми знаємо Господа, любимо Господа, пізнали Ісуса Христа, того відначального сущого, і ця любов Божа злилася в наші серця Духом Святим. І в нас є Господь, в нашому серці є Дух Святий. Значить, коли в нашому серці є Господь, коли в нашому серці є Дух Святий, то повинні бути якісь плоди в нашому житті, плоди віри. І Писання говорить, перший плід – це любов, любов. І коли в нас є любов, то буде, ну, все, любов і зганяє всякий страх. Це є совокупність совершенства. А апостол Іван, він пише такі слова: «Возлюблені, будем любити друг друга, потому що любов від Бога, і всякий любящий рожденный від Бога». Тут стоїть вопрос, ну, якщо я не люблю ближнього свого, не люблю свого друга, не люблю ближнього сидящого біля себе, чи я родився від Господа. Ми можемо сказати, я знаю Господа, і Господь живе в моєму серці. Я про нього співаю, я йому молюся, я ходжу на собрання і живу вроді би для Господа, но любви не маю. То Писання говорить, обманщик і лжець, в тебе немає любви, в тебе немає Божого Духа в серці, бо тому що коли рожджений від Бога, він не грішить. Рожджений від Бога, він щось робить, в нього є плоди. І апостол Іван каже, любов Божа к нам відкрилась то, що Бог послав мир єдинородного Сина Свого, щоб ми получили життя через Нього. В том любов, що не ми возлюбили Господа, но Он возлюбив нас. І каже, возлюбно, якщо так возлюбив Бог нас, то і ми повинні любити друг друга. Господь дав нам велику любов. Ми Його ніколи не бачили. І Бога написано, ніхто ніколи не бачив. Но ми Його полюбили, навіть Його не бачили. І ми любимо Його. Но Писання говорить, каже, ми більше всього повинні любити ближнього свого, якого ми бачимо. Но чогось ми так буває часто не получається. Не любимо, може, ближнього свого, а говоримо в серці своєму, я люблю Господа. Я би хотілося, щоб ми сьогодні в цьому собранні переосмислили, ну, свою життя, переосмислили, чи дійсно Господь в моєму серці є. Якщо в моєму серці є Господь, то задаємо свої питання, чому часто немає любви до ближнього мого, до брата мого, до сестри мого. Чому так має, ну, в моєму серці стається, якщо я люблю Господа, і я впізнав Господа, і в моєму серці є Господь. Но якщо в моєму серці немає до любви, до ближнього, приязнь якась, неприязнь є до ближнього, то стоїть вопрос, апостол Іван каже, і ми познали любов, которую имеет в нас Бог. І уверовали в нього. Бог є любов, і прибиваючий в любі прибивають в Бога, і Бог в ньому. Якщо ми прибуваємо в любі, то Господь прибуває в нас, бо Бог є любов. Ми не можемо любити Господа і одновременно не любити ближнього свого, бо Ісус Христос, Він полюбив весь світ і пішов свого Сина Ісуса Христа, і не ми Його перше полюбили, но Он возлюбив перше нас, і ми Його, не ми Його шукали, но Він знайшов нас, не ми Його приймали, но Він перше прийшов до нас, заплатив ціну і сказав, прийдіть до мене. І те, що Він зробив з великої своєї милості, написано, бо так Бог доказав свою любов, що помер за нас, коли були ще грішниками. Він таку велику любов вже проявив до нас. І та любов є на цьому місці, і ця любов є Ісус Христос. Оце є совокупність совершенства. І рожджений від Бога, Він повинен мати цю любов один до одного. І брати і сестри, браття, говорить, каже Писання, будем любити Його, тому що Он прежде возлюбив нас. А хто, і хто говорить, я люблю Бога, а брата свого ненавидить, то лжець. Ібо не любящий брата свого, котрий видить, як може любити Бога, которого не видить. І ми имеємо от нього таку запить, щоб любящий Бога любив і брата свого. Господь сьогодні дає нам кожному запить через Іоанна свого мужа Божого і каже, щоб є така запить, що любящий Господа до
должен любити ближнього свого. Поможи нам, Господи, щоб ми любили ближнього свого. І Писання говорить, я ну, не буду цитувати це місце, але я його прочитаю. Писання говорить, апостол Павло вже пише, достигайте любві, ревнуйте о дарах духовних. І те далі говорить, каже, особливо вже о том, щоб пророчествувати. Я собі думаю, Господи, а чому апостол Павло, він говорить, каже, достигайте любві, а потім говориться, за дари Святого Духа. Я собі так думаю, якщо ми можемо мати велику віру, можемо мати дари чудотворення, якщо можемо гори переставляти, але Писання говорить, якщо любві не маємо, то ми що, ми нічого не значимо. Ми маємо дари віри, маємо дари ісцілення, і прийде до мене друг, або прийде до мене брат, якого я ніколи не люблю, або маю неприязнь до нього, але він знає, що на мені є дар ісцілення. Він прийде до мене, скаже, брате, помолися, бо на тобі є такий дар, щоб ти помолився і прийде ісцілення. Але я не люблю його. Я скажу, я не буду за тебе молитися, я не хочу підв'язатися за тебе, тому що неприязнь в моєму серці. А апостол Іван і апостол Павло кажуть, досягайте спочатку, що любві, а потім ревнуйте у дарах духовних, щоб було правильне служіння. Якщо в мене є любов до ближнього, я буду молитися не за просто за друга свого, а є прийде друг, якого я ніколи не люблю, або може якась неприязнь є, або хтось мені сказав про когось іншого і сказав, що таке-таке життя в нього, і в мене появилася нелюбов, неприязнь. О, він такий-такий поганий, не буду я з ним здоровкатись, не буду я щось молитися за нього подв'язати, тому що я так хочу. І Писання говорить, каже, дух, ну, духи пророчі повинуються пророкам. І навіть якщо ми маємо дари, ми можемо своїми дарами, те, що Господь дає, ми можемо ними користуватися. І схочемо, буде пророчество, хочемо, не буде пророчество, бо так має, ну, бо так Писання говорить. Ну, якщо є любов, ото буде правильно. Якщо є любов, то воно буде созідати церкву. Якщо є любов, воно буде піднімати церкву. І Писання про це говорить, каже апостол Павло, досягайте спочатку любві, а потім ревнуйте у дарах духовних. І Писання далі говорить, апостол Павло так само пише вже до галатів і каже, діла плоті звісні, ми знаємо всі діла плоті звісні, но далі говорить, каже, є діла плоди духа, любов, радость, мир, долготерпіння, це все те, що є плоди духа. Якщо ми маємо любов Божу, оце все воно має бути правильно і на своєму місці. І апостол Павло каже, стойте в цій свободі, тобто стойте в цій любві, яку дав вам Господь, і не подвигайтесь опять ігу рабства, щоб в нашому серці була ця любов, щоб хотілося, щоб в нашому серці була ця, ну, радість і мир, яку Господь нам одного разу подавав, щоб в нам в нашому серці була ця, ну, дійсно та любов від Господа, бо люблячий Господа, він любить і брата свого. Хай поможе нам Господь, щоб ми дійсно довіралися Господу. Бо я читав Откровення, і там говорять такі слова: ти много, ну, переносив і маєш терпіння, і для мене много трудився, і не знімагав. І Писання говорить, но не имею проти тебя, що ти оставив першу любов. І Писання говорить, каже, і так сповні, откуда ти не спав, і покайся, і твори прежні діла. Якщо не так, то скоро прийду і здвину світильник твой з міста його, якщо не покаєшся. Хотілося, брати і сестри, що цей гріх, не любов до ближнього свого, воно може закінчити дуже поганим. Може закінчити те, що Господь посвятить твоє і моє серце і провіри. Я, каже, я бачив твою віру, я бачив діла твої, ти трудився, терпіння твоє бачив, велике терпіння може тебе було. Ти був на собранні, ти мав велику віру, ти робив той великий, який діла і чудеса може отворяв, но любві не маєш. І через те, каже, я здвину світильник свого місця, єсть і не покаємся. Я не знаю, чому воно це слово положилося мені сьогодні на серце. Не хотілося, щоб ми сьогодні провірили дійсно своє серце, провірили свою, ну, внутрішність, чи я дійсно маю таку любов до ближнього свого, яку Господь має, яку Ісус має. Ісус Христос, він не дивиться на лице, він не лицеприятний, але він судить глибше. Він дивиться і проникає туди, де чоловік проникнути не може. Він проникає до розділення духа і душі і, ну, судить помишлення сердечні. Отакий наш Господь. І на
цьому місці є теж Дух Святий, на цьому місці є Господь. Він каже, браття, будемо любити друг друга, щоб наша ця любов, яку ми пізнали Господа, щоб ця любов в нас була. Бог каже, ми не любимо брата свого, то ми обманщики, і ми не можемо казати, щоб я люблю Господа. Тому хай поможе нам Господь, щоб ми, коли, можливо, наша сім'я, можливо, наш друг, а можливо, хтось, можливо, плаче через те, що ми не можемо підняти його, потішити його. Може, через наші слова ми не можемо дати комусь дорогу або підняти його, тому що немає любві до нього. Ну як я тобі можу то і то допомогти, якщо я тебе не люблю, якщо мене не приїсть до твого життя, як я можу тобі щось допомогти? Ну, Писання говорить, коли ми проходимо всі собрання, а тут все нормально, а тут скажемо, Господи, я люблю тебе, Господи, я співаю для тебе і молюся для тебе, то Писання говорить, каже, обманюєш брата перше, полюби, якщо несеш жертву для Господа, ідеш, каже, нагадався, щось не маєш проти брата, остав жертву, остав, піди, перемирися перше з другом, братом своїм, а потім принось Богу жертву. Брати і сестри, бо Господь каже, я провіру життя кожного, і якщо я знайду, що ти оставив свою першу любов, яку Господь дав в Сині своєму Ісусі Христі, то здвину світильник з твого місця. І ти скажеш, Господи, не твоїм ні іменем це робили. Скільки я молився для тебе, скільки, можливо, слово було, скільки, може, я такі великі чудеса робив. А Господь каже, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, через що? Оставили, можливо, одну маленьку річ, плід духа, любов, радість, потім мир ми здаємо. Ну, на першому місці повинна бути любов, бо Бог є любов. І, кажеться, хотілося Ісус Христос в Сині своєму, Ісусі Христі, доказав нам цю любов, що помер за нас, коли ми були ще грішниками. І сьогодні хотілося, що ми зараз стали на наші коліна і воздали славу для Господа. І сказали, Господи, поможи мені, єсть в моєму серці неприязнь, єсть в моєму серці єсть нелюбов до ближнього свого, до сестри, до брата. Може, я не знаю, може, до когось сьогодні це слово коснеться. Я віру, що воно достигне. Може, не сьогодні, може, завтра. Ну, нехай Дух Святий не дасть спокою вашому серцю, розуму, щоб це слово зробило роботу. Для чого? Для того, щоб ви були і я разом з Господом на небесах. Щоб Господь не застав нас, коли ми не готові. І сказав, брате, сестру, друже, дорогий, тебе немає цієї любі. Я знаю, ти трудився для мене. Много трудився. І не знімагав. Віру мав, надію мав. Ну, любі немає. Отаке може бути. А таке часом буває. Немає любі до ближнього. Немає любі до брата, до сестри. Можливо, до дочки, до сина, до ще когось. Немає любі. Як ми можемо сказати добре слово? Як можемо його підняти? Через нашу нелюбов, через нашу неприязнь. Може, хтось плаче, може, хтось сокрушається і молиться до Господа. І Дух Святий, він ходатайствує. І через їхню молитву Господь посітить ваше серце і скаже, друже дорогий, через твої нелюбов я пострадав за тебе, віддав сина свого. Ну, ти кажеш, я люблю Господа. Ну, любві не маєш, не обманюй, обманщик, каже. Писання так говорить, каже, примирися з братом. Хай поможе в цьому Господь. Я віру, що на цій молитві, бодай до когось це слово торкнеться. Якщо є таке в нашому серці, то можемо сказати на цій молитві, поможи мені, Господи, достигати цієї любві. Достигати любві не так просто, але її треба достигати. Хай поможе в цьому Господь. Йому хай буде слава. Амінь. Помолимося. Дорога церква, я всіх вас вітаю любов'ю Господа Ісуса Христа. Мир вам. Ми потихеньку йдемо ще до одної молитви. Ще зібрання не закінчується. Хай наше серце або думки наші не направляються додому. Ще наберемо хліба від Господа. Одного разу пригадується історія. Продовжуємо мисль брата Льоні. Він говорив за спрагу. Де ж ту спрагу взяти? І він так порівняв з фізичною силою, коли людина і знімагається, то вона потребує сили і води, і їсти хочеться їй. Ну, знаєте, брати і сестри, коли одного разу народ Божий вийшов з Єгипту, і вони почали роптати, говорити, що Моїсей і Аарон вивів нас сюди в пустиню помирати. І цей ропот, він дійшов до Господа. І що Господь робить? Він посилає народу своєму хліба, скільки хоч. І цей хліб не закінчився 40 років, скільки вони були в Єгипті. І знаєте, брати і сестри, мислю хочу оставити, коли ми сходимося, то дуже добре, коли ми сходимося із постом.
Бо коли ми з постом приходимо, наша душа, вона бере цей хліб, правда? Вона відкритіша, а коли ми ситі є, то якоби і на сон клонить. Ну, в мене так, я не знаю, як у вас. То давайте, брати і сестри, будемо дорожити цим хлібом з неба. Тому що ми бачимо, час скорочується. І Христові кроки, вони наближаються, і Господь уже при дверях готовий забрати свою церкву. Ну, чи і брат, і сестра, я буду готовий. То сьогодні задається великий знак питання, чи я буду готовий зустріти Ісуса Христа на хмарах. Хай Бог нам цьому поможе набрати цього хліба, цієї мани Господньої і понести свій дім. Слава Господу! І продовжуючи тему братів, знаєте, ми на вихідних були в зібранні в Вашингтоні. Знаєте, Господь нас так рясно благословив. Трудилися в двох зібраннях. Паша, Саша і ще брат Костянтин з нами був. Знаєте, і я сильно пережив благодать Господню. І навіть до цього часу, до цього дня, знаєте, воно ще не убавилося, воно ще є. Але я розумію одне. Коли я сьогодні не приготуюся, то, знаєте, довго не проживеш на цьому, правда? Треба знову приближатися до Бога. Братися, прийміть вітання з церков Кенві. Пасхо, хай Господь вас рясно всіх благословить. Читаю три місця писання, перша книга царств, перший розділ, 5-го вірша. Буду говорити за молитву віри. Аня же давав час особою, ібо любив Анну, хоча Господь заключив чрево її. Соперниця її сильно огорчала, її побуждала її кропою на то, що Господь заключив чрево її. Так бывало каждый год, когда ходила она в дом Господень, та огорчала ее, а та плакала и не ела. И сказал ей Елкана мужу ее, Анна, чего ты плачешь, и почему не ешь, и от чего скорбит сердце твое, не лучше ли я для тебя 10 сыновей? И встала Анна после того, как они ели и пили в Силоме, или же священник сидел тогда на сиделище у входа в храм Господень. И была она в скорби души, и молилась Господу, и горько плакала, и дала обед Господу, говоря... Господи Саво, если ты призвишь на скорбь рабы твоей и вспомнишь обо мне, и не забудешь рабы твоей, и дашь рабе твоей дитя мужеского пола, то я отдам его Господу на все дни жизни его, и бритва не коснется головы ее. Книга пророка Ісая, 30 розділ, 19 стих, 2 полустише. Он помилует тебя по голосу вопля твоего, и как только услышит его, ответит тебе и даст вам Господь хлеб в горести и воду в нужде. И останнє місце, це вже Яков пише таке слово, 4 розділ, 1 полустише, 8 стих. Приблизься к Богу и приблизиться к вам. Слава Богу, брати і сестри, я хотів би мисль оставити всім нам одну, що коли ми молимося, ми маємо вірити, правда? Я сьогодні хотів би привести нас до молитви, що ми вірили. Коли ми молимося, ми маємо вірити. Так Слово Боже говорить. Але, брати і сестри, історію Старого Заповіту ми всі знаємо, я думаю, на пам'ять про Анну, як Господь її проводив дорогою. І знаєте, коли мені дуже подобається ця історія, тому що Господь услышав цю молитву, і вона прославила Бога. І навіть розділ другий, половина майже розділа, вся молитва Анни доноситься до небес. Хвала Богу, подячна молитва, що Господь почув молитву Аннину. Слава Господу! Но, брати і сестри, чуть-чуть перед історією, ми знаємо, Елкана мав дві дружини, Фінану і Анну. У Фінани були діти, а в Анни дітей не було, так як Господь заключив чрево її. Но, знаєте, брати і сестри, ця жінка, Фінана, написано, що вона сильно огорчала її і побуждала її кропоту. Для чого побуждала? Щоб серце Аннине, воно ожесточилося на Бога, що Господь її чрево закрив. І знаєте, так бувало кожен раз. Вона побуждала її кропоту. Но, знаєте, кожен рік вони, ця сім'я приходила в дім Господень, і Анна, написано, вона плакала і нічого не їла. І чоловік її, Елкана, він побачив цю свою дружину, що вона скорбить душою, і каже, ну не краще я, ну за дітей.
Ну, Анна, вона хотіла дітей. Так як кожна жінка, яка має чоловіка, я думаю, вона хоче дітей, брати і сестри. Я пригадую, коли я теж стояв своєю дружиною, коли за нас молилася церква, служити свершав молитву бракосочетання. Я згадую донині цю молитву, яка просив у Господа дітей, брати і сестри, і Господь дав, слава йому. Це не моя заслуга, це заслуга Господа. Ну, брати і сестри, Анни не чрево було закрито. Вона не родила, але мало того, її серце побуждало завжди, скажем таке, утіснення було, бо її суперниця Фенана побуждала к її ропоту, але Елкана сильно її любив більше за Фенану і давав їй особою часть. І написано, кожен рік, коли вона приходила в храм, вона відкривала своє серце і молилася. Я не знаю, брати, скільки то часу длилося, знаю одне, що вона ходила і молилася. Слава Ісусу! Брат і сестра, якщо в нашому житті яка скорбь, тіснота, якесь, можливо, випробування від Господа, іди до дому Господнього, получиш ісцілення для свого серця і для душі. Слава Господу! І коли Анна була в домі Господньому, відкривала своє серце і молилася, плакала горко і дала обід Господу і казала: Господи, якщо ти даси мені дитятко мужеского пола, то я віддам його на служення тобі. І вона дала такий обід Господу. І, брати і сестри, Бог почув молитву, слава Ісусу. І через нескільки времени, написано, зачала Анна і родила сина, і дала йому ім'я Самуїл. І боговорила вона: от Господа я і спросила його, слава Ісусу. Брати мої і сестри, думку хотів я оставити, але ми ж молимося, правда? І не раз молимося, є переживання. І я молився не раз, я пригадую, коли одного разу ще очередна операція була, і врач сказав, ви хоч помолилися, занесли її в церкву, що вона прийняла хрещення. А там була моєї жінки сестра. Ми діток не хрестимо. А врач так здивувався, як не хрестять, як всі хрестять. Ну і так і пішов. Знаєте, вона мені передала це слово і каже, крім того, він сказав, що оця операція, яка буде зараз, то я не знаю, чи вона виживе, чи не виживе, хоч би ви спіли похрестити її. Але знаєте, брати і сестри, я поняв, що треба молитися і взивати до Господа. Я тим часом перевіряю своє життя, дивлюся, чи я не в скорбі серця на ближнього, чи моє серце не ожесточене на Господа, і стою на колінах і кличу до Господа: Боже, помилуй мою дитину. Брати і сестри, я то нині цю молитву помню. Я не помню, можливо, конкретні слова, але я молився з вірою. Я понімав, що в моєму серці нема ніякого камня, огорчення. Я молюся з вірою і немало не сумніваюся, плачу, горко плачу. І Господь почув мою молитву. Слава Ісусу! Хоч пройшли через реанімацію, один день вона була в реанімації, але на другий день її перевели в палату. Слава Христу! Брати мої сестри, так буває, що ми молимося, але з огорченням серцем. Анна, то у нас такий примір, як її ця суперниця не докучала кропоту, але вона до свою молитву приносила до Бога не з ожесточеним серцем, на повною вірою. Алілуя Ісусу Христу! Брати і сестри, каже, Он помілує тебе по голосу вопля твою, як тільки услышать Його, отвєті тебе. Брати мої сестри, чи ми плачемо перед Богом? Я думаю, плачемо, правда? Но ми можемо плакати, брати і сестри, через те, що нас хтось обідив, і бачимо своє горе в сім'ї, а воно не рішається, а обіда в серці. Знаєте, брати і сестри, чуть-чуть про обіду. Одного разу я посетив один дом, можливо, я вже говорив на цьому місці, служитель сказав, це в Україні було, служитель сказав, поїдемо в одну сім'ю, так як ця сім'я довгий час не ходить в зібрання, підемо за них помолимося. І я потихеньку почав молитися. Коли ми прийшли в цей дом, мама і також дочка, яка не замужем, разом живуть, і так в скорбі душі довгий час не ходять зібрання. І ми зачитали Слово Боже, почали, скажімо, схилили свої коліна і почали молитися. Знаєте, Господь посвятив ту кімнату. Я в дусі почув, що Господь посвятив цю кімнату. Якось молитва помінялася, якось наповнилася силою Святого Духа, і на мовах молилися. Я відкрив очі, бачу,
бачу, її мама молиться. Я думаю, слава Богу, розплавилось серце. А дивлюсь на дочку, а дочка не молиться. Молитва закінчилася. Ми роз'їхались додому. Через деякий час дзвонить цей служитель і каже: слухай, дзвонила та жінка. І казала таке, каже: прийшліть ще цих хлопців, тому що коли вони прийшли, наше серце розплавилося, і ми поняли, що ми в далекій, скажімо, обіді, нас як то пригрузило, але з помощью молитви, коли вони прийшли в дом, наше серце якоби відкрилося, і ми знову пережили п'ятидесятницю. Брати мої сестри, мисль хочу оставити, Ісус Христос, сам Син, говорить, каже: якщо ви не прощаєте людям согрішення ваших, їхніх, то і Отець не простить вам в согрішеннях ваших. Брати мої сестри, нам треба прощати, коли хтось нам зробив обіду, нам треба прощати, бо Отець нам і не простить. Брати мої сестри, це дуже і дуже серйозно. І написано далі: і дасть вам Господь хліб в горісті. Я пригадую, брати і сестри, і ми будемо молитися, коли моя дочка лежала в лікарні, і я приїжджав кожен день туди, цілий день був. І так бувало серед тижня, було служіння молитовне. Я їхав на служіння, бувало проповідував, бувало не проповідував, просто слухав, браття проповідували. І знаєте, коли буваєш на служінні, Господь діє сили Святого Духа, то ти стараєшся, як би успіть набрати цього хліба. І служіння закінчується, я поїхав в лікарню. І коли приїхав в лікарню, моя дружина каже: ну як там було зібрання? І я починаю їй розказувати. Починаю говорити, хто проповідувати. А я дивлюсь на неї, а її уста, її серце, воно відкрито. І вона бере цей хліб, вона бере це слово. І я бачу, що їй так це нравиться. Вроді би, що тут такого, побув на служінні. Ну, брати мої сестри, коли я їй розказував, я бачу, що вона через це слово, вона укріпляється, тому що це слово є життя. Алілуя! Сам Син Божий каже: я є хліб життя. Хто буде їсти цей хліб, не помре. Алілуя Ісусу! Брати мої сестри, наберіть цього хліба. Написано: і дасть вам Господь хліб в горісті. Якщо горість має в своєму житті, в своєму серці, то наберіть цього слова Господнього, і воно ісцелить твоє серце, як ісцелило моє серце, як ісцелило серце моєї дружини. Брати мої сестри, наберіть цього цього хліба. Можливо, ти підеш додому, а дома ті, які не ходять зібрання, розкажи про Слово Боже, розкажи про милость Господню, перекажи, хто проповідував, розкажи, що проповідував, як Господь їм, і воно чудним образом ісцелить їхнє серце. Слава Ісусу! І далі написано так: і дасть воду в нужді. Алілуя Христу! Брати мої сестри, і дасть воду в нужді. Є нужда, брати і сестри, я знаю, що є. Я вірю, що кожного з нас є нужда. Хтось із нас переживає великі трудності, но сьогодні набери цю воду живу. Алілуя Ісусу! Каже Ісус Христос, сьомий день свята, Він підняв голос і каже: хто прагне, іди до мене і пий. Алілуя Йому! І в того є сказано в Писанні: із чрева потікуть ріки води живої. А во Отче, слава Йому! Брати мої сестри, дасть цю воду в нужді, тільки треба йти до Нього. Каже Яков, пише таке слово, що приблизьтесь к Господу, а Он приблизиться к вам. Проста істина. Брати і сестри, хотів би просто з вами помолитися до того, хто дає життя, до того, хто дає хліб, а дає хліб Ісус Христос. Він, брати і сестри, не даремно помер, Він не даремно воскрес, і Він граде. Алілуя Христу! Но як би хотілося, щоб церква Ісуса Христа, вона наповнилася цією силою Духа Святого, і ця молитва віри, вона досягнула неба, і прийшов отвіт. Він прийде, брати і сестри, но молися з вірою, немало не сумнівайся. Хай Господь нам всьому поможе. Ми будемо кликати до Бога і приближатися, як та Анна, вона приближалася до Господа, і вона плакала. Плач перед Господом, виливай свої сльози перед Господом. І я вірю, написано так, в слові блаженні плачущі, бо вони будуть утішені. Сьогодні можеш отримати утішення від Господа, коли будеш плакати своєю
душею. Хай Господу Ісусу Христу буде вічна є слава, тому що Він достоїн слави. Будеш молитися в молитві, звертай свою увагу на Голгофу, там, де стояли ті жінки, там, де стояли ті, які слідували за Ісусом Христом. Вони плакали за Ісусом Христом. Но Ісус Христом, не плачте за мною, но плачте за ким? За дітьми вашими, плачте за собою, брати мої сестри, як би хотілося, щоб сьогодні ми плакали за кожного із нас, не тільки за наші переживання, щоб плакали і за близького. Що знаєш, що чув, хтось тобі сказав, хтось проходить долину, можливо, диявол спіткнув, можливо, в гріху, то молися за ту душу, даби та душа встала. І ця молитва віри, вона оздоровить хворого, алілуя. Ця молитва віри підійме того, хто впав, алілуя йому. Вір і получ. Аво Отче, Христу слава. Стаємо на коліна і молимося. Алілуя. Слава Богу, брати і сестри. Утром у нас було хороше собрання. Ну, благословенно, Господь присутствовал вечером. Бог нас побуждає. Я хотів би просити вас, щоб у п'ятницю совершити пост і молитву. У нас в воскресенье хлібопреломлення. Цель поста – молитися за народ, щоб Господь приготовив церковь. Для того, чтобы исполнить страдания Господа. Павел пишет, что держитесь исповедания неуклонно. Мы сегодня останавливались утром на последней главе Якова, там написано, что признавайтесь друг перед другом в проступках ваших. Много может усилена молитва праведного. Поэтому, если у вас будет такая нужда, или вы захочете исповедаться, или может быть кто-то другой, вы можете меня спокойно, без всякого вызывать, я буду в церкви, и мы можем свободно молиться, мы можем освобождаться. Пусть Господь благословит. Встанем наши ноги, поблагодарим Господа.